Почали з п'яних розбірок, закінчили бригадним наступом. На Чернігівщині на базі 1-ї танкової бригади завершилися навчальні збори резервістів. Кілька днів поспіль тут не вщухали вибухи й постріли. У небі кружляли гелікоптери, йшли в наступ танки, позицію умовного ворога поливали з градів та ствольної артилерії. Такого масштабу навчання з резервістами в історії незалежності ще не було. Це визнає як командування, так і пересічні бійці оперативного резерву. У більшості з них за плечима досвід війни на Донбасі, тож до тренувань вони підходять з усією серйозністю. Нам дали час на прийняття техніки. Ми що встигли, що зняти троса, то все порозбирати ці танки, завести їх, виїхати і заправити. Все, більше часу не було. Перед тим, як стріляти, треба все провірити. Кожен підняти лоток, чи він ніде не заїдає. Деякі проблеми успішно вирішуються. Руслан Хрущ, артилерист за військовою освітою, воював в АТО піхотинцем. Зараз помилку виправили. На зборах він командує наведенням градів на ворожі позиції. Звичайно, відновлю, тому що час минув уже, коли я останній раз був з артилерією. Тому потроху все відновлюється, але воно швидко все згадалося. Що ж до скандалу з п'яною бійкою резервістів у перший день зборів, за цим фактом проводять розслідування. Міністр оборони вже наклав стягнення на 10 посадовців. Тим часом очільник Чернігівської області затримки з оформленням документів пояснює намаганням уникнути плутанини, щоб кухар не став водієм танку і навпаки, і не знімає відповідальності з самих резервістів. Є таке українське прислів'я, що свиня завжди знайде грязь. Тому люди були призвані на військовий збір, на військову підготовку. І є дуже питання до військової дисципліни цих людей. По закінченні навчань організатори визначили кращих учасників зборів, яким вручили відзнаки Генштабу, командування сухопутних військ, оперативного командування «Північ» та 1-ї танкової бригади. Я впевнений, що оперативний резерв, який приписує до моєї бригади, протягом стислого терміну, 1-2 доби, прийде на доукомплектування. Якщо буде бойова задача, резервісти до мене прийдуть. За відповідними посадами буду готовий виконати будь-яке бойове завдання. Це не останні масштабні військові навчання на Чернігівщині цього літа. Наступного місяця тут розпочнуться збори бійців територіальної оборони. Олександр Візгін, Олександр Штукун, Ігор Березинський. Час ще.